Чи можна до вас звернутися, калі ласка? Ви назіральники, так? Так, громадські назіральники. Громадські назіральники. Що ви зауважили, що зафіксували? Ну, усе буде у справоздачі. Глядіть у справоздачі, тому що ми так тільки за своїм кавалочком сечим. А особисто ніяких провокацій і небезпечності, недоречності? А особисто ми не бачили. Все добре. Так, все добре. Глядіть вже потім. Добре, да. Дякую, будемо глядіти. Дякую. Ну, от, мені здається, що назіральники з Білоруського Гельсінського комітету нашмат більш симпатично оховують порядок і фіксують, коли що відбувається, чим супрацовники ОМОНу у чорним, яких тут у великій кількості привели і за послуги яких організатори демонстрації мусять чомусь заплатити 15 мільйонів білоруських рублів.